Доброго вечора, в ефірі новини. Ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. І ми розпочинаємо ефір з огляду найважливіших подій, які трапилися на Миколаївщині за останню добу. Президент України Петро Порошенко привітав співвітчизників із Днем Гідності та Свободи. Перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук провів особистий прийом громадян у Новій Одесі. У Миколаєві презентували книгу під назвою «Що ти знаєш про античну філософію?». І ми продовжуємо. Сьогодні, 21 листопада, друга річниця від початку Євромайдану. Президента України з нагоди Дня Гідності та Свободи записав відеозвернення до українського народу. Пропонуємо далі пряму мову Петра Порошенка. Дорогі співвітчизники, лише два роки відділяють нас від початку Революції Гідності. Але її історичний масштаб вже очевидний. Крах диктаторського режиму зірвав плани з ліквідації України. Її перетворення на підпорядковану Кремлю малоросійську автономію, керованою п'ятою колоною. І тоді з Москви запустили план Б – військову агресію і спробу розчленувати нашу країну. Прорахувалися. Бо нема Малоросії, залишилося в підручниках історії. І Новоросії теж не існує, виявилося кремлівською галюцинацією. А от Україна була, є і буде. І головне, що ми, як народ, довели це за ці два роки. В листопаді 13-го революція лише почалася. Говорити про завершеність можна буде лише тоді, коли ми виконаємо програму європейських змін, яку сформулювали і поставили на порядок денний мільйони людей, що вийшли на Майдани. Щойно, ще чорнила не висохли, я підписав пакет так званих безвізових законів. Ми виконали ключові умови і очікуємо рішення Євросоюзу щодо перспективи впровадження безвізового режиму для українців. Так, не все ще виходить як хочеться і як треба. Іноді не вистачає рук, бо робити треба одночасно десятки справ, занедбаних роками. Але головне, ми збудували нову армію. Вона звільнила більшу частину території Донбасу і зупинила російських найманців. Філію КДБ ФСБ перетворила на повноцінну службу безпеки України. СБУ сьогодні здатна захищати країну, в тому числі і від терористичної загрози, як цими днями. Дорогі українці, коли минулого року я зайшов в офіс президента, на моєму пульті не працювала жодна кнопка, якою можна було б запустити механізм боротьби проти корупції. Нові закони, нові інституції, нові люди – от результат першого етапу боротьби. Так, запрягали довго, але їхати будемо швидко. Незабаром, за 10 днів, розпочинає роботу новий незалежний орган – Національне антикорупційне бюро. Його директор і детективи набрані на конкурсній основі. Завершується ще декілька конкурсів з відбору антикорупційного спеціального прокурора, сформування Національного агентства із запобігання корупції, завершується пошук 700 нових працівників місцевих прокуратур замість 4 тисяч звільнених, розслідування більш 2 тисяч злочинів проти учасників акції протесту дійсно потребують чималих зусиль і часу. Особливо, якщо врахувати, що значну частину доказової бази було знищено свідомо, поки нова влада перебирала контроль над деморалізованими і дискредитованими правоохоронними органами. І в тому бедламі багато кому вдалося замести сліди і втекти. І тим не менше доведено, що замовником кровавих злочинів був особисто Янукович. Скільки б та наволоч не ховалася в Росії, те, що вони накоїли, не має сроку давності. Процедуру заочного засудження до них буде застосовано лише тимчасово. Сісти мають і вони, і всі їхні поплічники. 119 справ на сьогодні вже передано до суду. Винесено 26 вироків. Щоправда, поки що до дрібних виконавців. Всього повідомлено про підозру 270 особам. Серед них 44 високопосадовця, 125 міліціонерів, 11 суддів, 9 прокурорів і десятки керівників і організаторів тітушок. Крім того, низку суддів, які виносили неправосудні рішення проти майданівців, звільнено. Я віддаю шану
патріотизму і мужності героїв Небесної Сотні. Сьогодні зустрічався з їхніми родинами. Вклоняюся кожному, хто виступив проти авторитарного режиму. Сьогодні, 21 листопада, Миколаїв, як і вся Україна, відзначила День Гідності і Свободи. У рамках святкування на Соборній площі, де два роки тому збирався Миколаївський Євромайдан, встановили пам'ятну табличку. На мітинг зібралось декілька сотень миколаївців, серед яких громадські активісти, волонтери, а також депутати різних рівнів, чиновники і перші особи області і міста. Учасники заходу згадували доленосні події кінця 2013-го, початку 2014-го років і поспілкувалися з безпосередніми учасниками Революції Гідності. На самом деле ми стояли не за європейські цінності, а за цінності цивілізації, за те, щоб захистити країну і город від жлобства и несправедливости, которая накрывала наш с вами мир. Мы с вами, николаевцы, сделали то, что можно назвать абсолютно честно революцией, революцией гідності. Найбільше мені важко тут було, коли ми збирали, коли почалися розстріли на Майдані, і наші хлопці зголосилися їхати туди. І ми зібрали кілька тисяч тут одразу за годину, щоб їх відправити. І коли ми давали ці кошти цим хлопцям, я відверто скажу, це було дуже страшно, тому що ми розуміли, куди вони їдуть. З нагоди другої річниці Дня Гідності і Свободи в Миколаєві відкрили пам'ятний знак, який символізує ту боротьбу, що відбувалась в тому числі і в Миколаєві на Соборній площі два роки тому. От ті активні люди, які зараз стоять тут на площі, вийшли ради свого будущего, ради будущего своїх дітей. І тоді я був депутатом обласного совету, ми провели фракцію і прийняли рішення бути с молодежью, быть со студентами, потому что это были молодые люди, которые действительно хотели изменений в стране. Мы должны быть активно громадську думку проявлять, тиснути на владу, и тогда у нас все відбудеться. Слава Україні! Героям слава! Присутні на площі виконали державний гімн, а також згадали хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув за незалежність України під час проведення антитерористичної операції. Після мітингу усі учасники ходою пройшли уздовж вулиці Соборної до пам'ятника Героїв Небесної Сотні, де відбувся молебень і покладання квітів. Наталія Якобсон, Ігор Невідомський, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших новин. Планова робоча нарада з місцевою владою та особистий прийом громадян провів перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук у Новій Одесі. До Нового року з подібними візитами чиновник має намір відвідати усі райони області. Будівництво і ремонт об'єктів соціальної сфери, самовільне захоплення землі та отримання доріг місцевого значення – саме ці питання найбільше турбували жителів Нової Одеси, котрі записались на особистий прийом до Миколи Романчука. Не завжди місцева влада спроможна самостійно вирішувати деякі питання, що турбують людей, тому доводиться звертатися до посадовців рангом вище. Сьогодні обрали люди на місцях депутатів сільської ради, районної ради. От і сьогодні завдання, щоб ці депутати всі свої політичні амбіції відкинули, не ділилися там по партіям на лагеря, а розвернулися обличчям до людей, до місцевих жителів, які їх обирали, і вирішували питання разом. Євген Вербін каже, що завдяки децентралізації вже на даний час у районі на 200% перевиконали бюджети усіх рівнів. Гроші вже сьогодні залишаються у місцевих громад, тож подальша доля району залежить від самих жителів Нової Одеси. Сьогодні питання і майбутнє виключно за децентралізацією. І не тільки підтримує їх сьогодні райдержадміністрація, сьогодні підтримують депутати і сільські, і районні, і навіть оці бабушки, які сьогодні приходять на прийом, вони сьогодні вже розуміють, ми пройшли децентралізацію сьогодні фінансову.
Очільник Новоодеської райдержадміністрації твердо переконаний, що децентралізація – це майбутнє України. Тож новообраний голів сільських рад орієнтує на роботу з урахуванням проведення територіальної реформи. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Загальнообласна соціально-культурна акція «Є хліб, є життя» триває. На черзі огляд до здобутків Жовтневого району. У нашому першому сюжеті із промислового центру області – розвиток освітньої сфери району. Світлана Горик, директор Мішково-Погорілівської загальноосвітньої школи, працює тут вже більше 28 років. Зазначає, що навчальний заклад переживав різні часи. Із запровадженням реформ, каже директорка, стало легше. Сьогодні на 500 учнів завдяки співпраці з місцевими підприємствами у школі є майже 200 ноутбуків. Існує нова тренажерна зала та гуртки самодіяльності забезпечуються наповну. Я певна в тому, що опікувався кожен класний керівник, кожен вчитель, кожен батько. Ми добре готувалися до цього заходу. Це для нас дуже почесно. У навчальному закладі функціонує дві виставкові зали – музей Другої світової війни та окремо музей рідного краю. Таким чином вчителі розвивають військово-патріотичне виховання не лише у власному закладі, але й у всьому районі. А до пошуку експонатів долучаються не лише вчителі та учні. Наш музей є фактично осередком патріотичного виховання в селі. Це є місце, де збираються люди різних поколінь, і музей займається тим, що саме зберігає оцей зв'язок між поколіннями. Під час екскурсії представники управлінь відвідали і місцевий дитячий садочок. Групи функціонують, а діти навчаються. Але тут необхідна реконструкція одного із корпусів. І така ситуація складається із багатьма навчальними закладами району. Сьогодні ми повинні допомагати і нашій владі, і брати на себе відповідальність про те, що робиться в нашій державі, і здійснювати зміни. Але ми повинні показувати те, що ми вже зробили за ці роки. І сьогодні наші навчальні заклади показали свої досягнення. У наших наступних випусках ТНМ ми розкажемо про розвиток інших галузей у Жовтневому районі. Промисловість, медицина, культура – це далеко не повний перелік того, що оглянули представники оргкомітету акції «Є хліб, є життя». Наталія Якобсон, Денис Іванов, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Олександр Сянкевич, переможець другого туру виборів Миколаївського міського голови, провів зустріч з волонтерами та громадськістю, які допомагали йому під час виборчої кампанії. Захід відбувся у будинку творчості учнів. Подробиці далі в матеріалі. Олександра Сінкевича зустріли гучними оплесками та вигуками «Слава Україні!». Мета зустрічі – висловити подяку всім волонтерам, які чим могли допомагали під час виборчої кампанії. Сказати вам огромное спасибо каждому из вас, каждому из тех, кто вложил свой непосильный личный вклад где-то личным временем, где-то личными финансами, где-то вниманием, креативом и прочими важными делами. У всіх присутніх була змога поставити свої запитання новообраному меру або ж внести пропозиції щодо подальшої роботи. Бажаючих було немало. Запитували про різне. Про перші радикальні кроки, про житлово-комунальні проблеми і про те, коли ж будуть відчутні вже перші зміни в нашому місті. Та найбільша кількість питань все стосувалась комунального транспорту в Миколаєві. Маршруток ми не збираємося з вами за один день. Треба розуміти, що потрібно, во-первых, провести, я вже говорив на ні одній своїй зустрічі, потрібно провести те, чого не робилось вже, наверное, років 50 в Миколаєві, і змірити пасажиропоток. Посмотреть основные направления движения пассажиров, после этого построить оптимальные маршруты и после этого уже измерить, какого объема транспорт должен перевозить людей по этим маршрутам. Хвилювали громадян, безумовно, і кадрові рішення. Олександр Сінкевич відповів, що все буде прозоро та відкрито. Городу нужен новий головний архітектор. Тут у мене немає сумнівів. С человеком, который сейчас там работает, мне не удалось найти ни общий язык, не будучи общественником, там, не будучи главой политической партии. Но уверен, и даже можно считать это официальным заявлением, что мы ищем главного архитектора для города Николаева. Всім бажаючим і надалі працювати з Олександром Сінкевичем були роздані анкети, в яких волонтери мали написати свої вдані та вказати, чим саме вони можуть і надалі допомагати меру та його команді.
Не обійшлось і без сюрпризів. Організатори зустрічі та підприємець Павло Деменський вручили відкритий лист, в якому запропонували Олександру Сінкевичу очолити організацію святкування Дня Святого Миколая та залучити до цього всі міські служби. Завершилась зустріч побажанням успіху новому меру та спільним виконанням Державного гімну України. Ірина Федоровська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Антонівка Новоодеського району почали реконструкцію школи-інтернату. Рік тому через зрушення фундаменту зруйнувався корпус, у якому проживали хлопчики. Завдяки коштам, виділеним з обласного бюджету, є можливість відновити будову. Першу цеглину нового корпусу заклав перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук. Вихованці Антонівської школи-інтернату – діти-сироти і позбавлені батьківського піклування. Також діти з родин, які зараз знаходяться в складних життєвих обставинах та малеча з навколишніх сіл. Інтернат було побудовано ще в 1966 році. Відтоді заклад жодного разу капітально не ремонтували, лише окремі корпуси та їдальню. Як наслідок, восени минулого року корпус для хлопчаків буквально розвалився. Коштами місцевого обласного бюджету були виділені дуже серйозні кошти, проведено обстеження повністю навчального закладу. І ось у вересні цього року розпочалася реконструкція частини споруди нашого закладу. Сметна вартість ремонту – 11 мільйонів гривень. На виконання першої черги робіт з обласного бюджету вже перерахували 4,5 мільйони. Согласно графику производства работ, мы выполняем полностью общестроительные работы, в частности, фундаменты, стены, вот, и перекрываем кровлю. На сегодняшний день, видели на объекте, да, выполнены практически 90% устройства фундаментов. Вот, завезен на объект, закуплен подрядчиком строительный материал, это кирпич, плиты перекрытия сборные, железобетон весь. Щоб проконтролювати хід ремонтних робіт, до Антонівки приїхав перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук. Заклав першу цеглину нового корпусу і побажав успіху ремонтникам. Матеріали завезені, процес пішов. Ми завозили сьогодні разом з керівництвом школи, а керівнику не дало кирпич положити. Нічого, я так да. З керівником сільради, значить, щоб ми ще раз подивилися, що тут буде далі робитися. Микола Романчук пообіцяв і далі тримати ситуацію на особистому контролі. В грудні приїде на об'єкт із повторною перевіркою. Завершити ремонт і здати корпус в експлуатацію планують у вересні 2016 року. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Господарський суд Миколаївської області зобов'язав приватну фірму виробничо-комерційне підприємство «Агропромкомплект» повернути головному обласному управлінню державного геокадастру ділянку площею майже 44 гектари, що розташовується у межах села Кумари. Компанія отримала ділянку в 2007 році в оренду на 49 років для ведення підсобного господарства, але на 9 гектарах вона організувала кар'єр по здобичі піску. Здобич відбувалася шляхом вимивання піску за допомогою спеціальної техніки, унаслідок чого на ділянці утворилася водойма. При цьому родючий шар ґрунту без відповідного дозволу був знятий. Компанія виступає проти розірвання договору, вказуючи на те, що отримала усі необхідні узгодження для розробки кумарівського родовища піску. Зараз здобич не ведеться, оскільки компанія займається отриманням нових дозволів. Тим часом суд відмітив, що у 2011 році Миколаївська облдержадміністрація дозволяла компанії розробляти кар'єр на 8 гектарах за умову відшкодування втрат сільськогосподарського виробництва. Оскільки компанія нічого не відшкодувала, облдержадміністрація в 2013-му відмінила своє розпорядження. Суд розірвав договір оренди ділянки, оскільки компанія використовувала його не за призначенням. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві непримітний сміттєвий бак перетворився на арт-об'єкт. Відтепер яскравий сміттєвий контейнер радуватиме ока городян, що прогулюватиметься Флотським бульваром. Розмалював бак для сміття миколаївський художник та активіст Дмитро Сліпуха. Робота була виконана аерографом
стилі графіті за його власним ескізом. Тому за допомогою пензля художника непоказний майданчик перетворився на різнобарвну клумбу із квітами. Нагадаємо, що Дмитро Сліпуха також є автором розпису підземного переходу у парку Перемоги. Таким чином наше місто збагатилося на ще один арт-об'єкт. Анна Бурейко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в обласному палаці культури влаштували творчий вечір пам'яті миколаївської оперної співачки та педагога Ніни Западинської. Увага на екрани. Ніна Западинська заснувала у Миколаєві при обласному палаці культури народну оперно-вокальну студію та довгі роки була її незмінним керівником. Сюда приходили все. Приходили работники Черноморского завода, приходила интеллигенция. Это были минуты, когда с оперным вокальным искусством знакомились и дарили его горожанам Николаева уникальные люди, певцы, педагоги, медицинские работники. У програмі святкового концерту були передбачені виступи як молодих виконавців, так і корифеїв вокального мистецтва – Вікторії Осадчої, Вікторії Плахотнюк, Ольги Дедусенко. Також у другій частині концертної програми солісти співали під акомпанемент симфонічного оркестру Миколаївського музичного училища. Сьогодні нам удалось воплотити одну мечту. Нины Григорьевны. Она мечтала, чтобы солисты оперно-вокальной студии работали, пели под аккомпанемент симфонического оркестра. Цей день також став хвилюючим для Анатолія Сорочана, тому що сьогодні у нього дебют в якості керівника оперно-вокальної студії. Ми в її пам'яті, в її честь сьогоднішній концерт для неї. Не як би незрімо вона серед нас перебуває, і ми говоримо, ми пам'ятаємо її. Через 4 дні Ніна Западинська мала б святкувати своє 90-річчя. Однак сьогодні творчий колектив відзначав не день народження, а день пам'яті миколаївської співачки. Адже саме у цей час Ніна Григорівна завжди відкривала сезон. Тому не дивно, що підготувавши нову програму, оперно-вокальна студія відкрила двері усім прихильникам таланту легенди оперного вокалу Ніни Западинської. Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. А в Миколаєві до Всесвітнього дня дитини відбувся концерт, який для дітлахчні організували представники благодійного фонду «Доброта та довіра». Адже саме 20 листопада 1989 року була прийнята Конвенція ООН про права дитини, яку наша держава ратифікувала лише у вересні 1991 року. Хореографічний колектив фонду «Доброта і довіра» зібрав на свято дітей, які в наш час особливо потребують підтримки. З багатодітних родин, тих, хто втратив батька під час подій на сході країни, і малечу з особливими потребами. Ми даримо праздник. Мені здається, що це найголовніше в наше час, тому що політика, війна і все це з'їдається, а діти повинні залишатися дітьми. Більш детально про святковий концерт, а також про традиційну акцію фонду «Доброта і довіра. Волшебство під Рождество» ви дізнаєтесь з програми «Крапки над І» в ефірі телеканалу «Миколаїв» 22 листопада о 19:00. Катерина Тригубова, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску компанія «Аеромобіл» презентувала новий проект «Літаючий автомобіль». У конвейерне виробництво цей чудо-агрегат має потрапити в 2016 році. Проте які дозвольні документи повинні бути отримані власниками таких чудо-авто, поки що невідомі. Першу презентацію цього транспортного засобу працівники компанії зробили ще у 2010 році. Тоді вони підготували креслення та комп'ютерну модель нового аеромобілю 3.0. За своїми властивостями у повітрі ця новинка майже не відрізняється від новітніх компактних дельтапланів та громістких літаків минулого покоління, так званих кукурузників. Проте можливість використовувати цю модель у побуті робить її іншою. На дорозі ця крихітка здатна розвивати швидкість до 160 км за годину, а у повітрі – до 875. Використання ж топлива в якості авто коливатиметься від 3 до 5 літрів, а у повітрі – близько 30.
Використовувати цей транспорт в найближчому часі будь-хто не зможе. Не дивлячись на відсутність законодавчої бази для керування подібним аерокаром, виробники вже поставили обмеження для людей молодше 21 року. Та при продажі вимагають посвідчення пілота найнижчого класу. Але не дивлячись на ці обмеження, попереднє замовлення на аеромобіль 3.0 вже зробили більше сотні людей. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І, власне, на цьому у мене все, тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. На все добре та гарного завершення вашого дня!